6 серпня депутати 7-го скликання Славутицької міської ради зібралися на третє пленарне засідання, участь в якому взяли 15 депутатів та міський голова. Першим питанням, що розглянули на сесії, був звіт про діяльність комунального підприємства «Управління з розвитку фізичної культури, спорту та туризму» Славутицької міської ради за 2018 рік. Директор комунального підприємства Сергій Філіпов коротко розповів про діяльність підприємства, про проведені ремонтні роботи, про стан спортивних споруд та обладнання. А далі відбувся диспут між депутатами та директором підприємства УФК СТ. Наступне питання стосувалося діяльності комунального підприємства Управління житлово-комунального господарства за 2018 рік. Про роботу у ЖКГ звітувалася Тетяна Блоха, після чого депутати змогли задати ряд питань щодо роботи комунального підприємства. Більш детально про хід третього пленарного засідання 61-ї сесії Славутицької міської ради ми розкажемо на наступному тижні. Крім того, переглянути онлайн-запис засідання у повному обсязі ви можете в мережі інтернет на каналі Славутицької міської ради на сайті YouTube.